Сьогодні 30 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 30 жовтня – Міжнародний день ортопедичних медсестер і медбратів. Свято було започатковане США 1990 року і до 2001 року мало лише національний характер. Пізніше поширилося в такі країни, як Велика Британія, Канада тощо. Ортопедичні медсестри та медбрати повинні володіти спеціальними навичками і знаннями, щоб правильно оцінити стан рани та робити інші маніпуляції. А ще 30 жовтня – день проінформованості про цукрову залежність. Він був створений для того, щоб пролити світло на потенційний негативний вплив надмірного вживання цукру на психологічне та фізичне здоров'я людини. Цукор є досить поширеною речовиною в нашому раціоні, і ми часто вживаємо його, навіть не усвідомлюючи цього. Багато різних продуктів в своєму складі містять цукор, наприклад, кетчуп, йогурт, соєвий соус тощо. В цей день народилися 1882 рік український художник, маляр, монументаліст, лідер групи бачуківстів Михайло Бойчук. 1936 рік український поет, перекладач, літературний критик Володимир Іванців. 1949 рік український поет, драматург і перекладач Олег Лишега.